Божі воїни. Костя і Андрій – брати. Їм подобається грати в саду, який знаходиться за їхнім домом. Якось Андрій запропонував своєму брату пограти у воїнів. Вони взяли палиці і почали бити ними по деревах, уявляючи, що це їх ворог. Це побачив їхній дідусь і вийшов у подвір'я з лопатою. «Дерева – наші друзі, а не вороги», – сказав дідусь. «А змагатись нам потрібно зовсім по-іншому». «А як?» – спитали хлопчики в один голос. «Бог створив для нас дивовижний світ різноманітних тварин і рослин. І він хоче, щоб ми, як вірні Божі воїни, захищали нашу землю, а не зашкоджували їй». «Невже ми зашкодили деревам? Подивіться на кору цього молодого деревця. Ви її здерли. А якби на гілочках було гніздо з маленькими пташенятками, воно могло попасти донизу». Хлопчики опустили голови. Їм стало соромно, що вони покалічили дерева. «Дідусю, а як нам стати Божими воїнами і захищати землю?» – спитав Андрій. «Для цього я і виніс лопату. У мене є саджанці дерев, і ми посадимо їх разом із вами. Ви будете поливати їх і доглядати за ними. Мій юний друже, пам'ятай, справжні Божі воїни захищають природу, а не чинять їй шкоду. Спробуй посадити дерево або квіти і доглядати за ними. А чи знаєш ти, пташки дуже піклуються про своє потомство. Вони будують гнізда, годують і виховують своїх пташенят. Сьогоднішній пам'ятний вірш записаний в повторення закону в 20 розділі 19 вірші. Не знищиш його дерева і не піднесеш сокири на нього, бо з нього ти їстимеш».